Перша великогабаритна техніка для будівництва нових станцій Дніпровського метро вже прибула. Після проведення вибухових робіт у планах метробудівників – закладення фундаменту. Спеціальний бур для створення бетонних буросічних палей привезли із Азії. Вони потрібні, щоб укріпити фундамент станції. За словами представника фірми-підрядника, таких палей буде 72. Техніка не лише потужна, а й важка, повністю укомплектована, вона важить близько 125 тонн. Поки що випробувати на практиці не вдалося, бо ще триває процедура оформлення агрегату на таможні. Бур планують використати при будівництві всіх трьох станцій та зауважують, що такої потужної машини в Україні більше немає. Вы когда роете землянку, вам надо укреплять свод. Вот это и есть укрепление свода. Любая конструкция, которая делается в земле, должна быть укреплена. То есть на сегодняшний день существующие рабочие стволы укреплены чугунным тюбингом. Для строительства стволов данной конфигурации применяется метод буросекущих свай.